Це книга, яка не читається, скажімо так, якимись ну, чуттями, які ми звикли підключати, коли ми читаємо будь-який художній твір. Так? Це книга, яка читається серцем. Дякую, що прийшли сьогодні послухати. І мені приємно приїхати сюди, поговорити, розказати про книжку, яку я написав. Мені стало зрозуміло, що якось нас не дуже правду нам говорять про те, що відбулося під Іловайськом. І я почав шукати, розшукувати тих бійців, які там воювали. І таким чином я за 7 місяців зібрав близько, десь я 70 інтерв'ю великих взяв. Мені дуже допомагали волонтери. Там загинули люди, там загинуло багато людей. І все це приховувалося. Кидали і викидають мільярди коштів на День Перемоги, щоб начебто вшанувати воїнів, героїв. Ці герої лежать непоховані і досі у всьому театру бойових дій. На колишньому Радянському Союзі. І жодна держава, ні німці, ні британці, ні американці, ніхто так до своїх солдатів не ставилися, як до сміття якогось. Але так було і так є насправді. Кожна друга родина, вона розвалюється, тому що люди, які чекають вдома своїх рідних, вони думають, що прийде та людина, до кого вони відправляли, а повертається зовсім інша людина звідти. Зрештою, книжка про це. Мені дзвонили нардепи, коли вже книжка з'явилася обкладинка в Фейсбуці, і вони нарешті зрозуміли, що це не якийсь дурачок із Сум, з якихось їздить, збирає матеріал, а що реально буде книжка, і що він реально невідомо, що там назбирав, і що йому наговорили. Вони почали кіпішувати, почали дзвонити. Десь телефони мої, ну, це для них не проблема, мій номер знайти. А як про того там написано? Я кажу, та, ну а що, він негодяй. То негодяй. Ви про нього не пишуть, що він такий поганий. А про того, як я кажу, ну, от він хороший. Треба виправити. Ви погано про нього написали? Я кажу, та ні, ну, ні, ви напишіть, оцей дуже хороший. У мене все записано, занотовано. Може, ми все ж таки колись доб'ємося правду цьому.